Ми сьогодні з вами долучимося до такої величезної таїни, до написання писанки. Чому таїна? Тому що на писанці написані сакральні символи. І ось саме завдяки оцим от сакральним символам писанка є, можна сказати, одною із унікальних візитівок нашого народу. От саме за писанкою є атрибути, за якими розпізнають народ, то писанка є одна із цих таких важливих атрибутів, яка вирізняє нас з-поміж інших і дає нам свої національні характерні ознаки. І чому саме так? Тому що взагалі яйце як символ життя розмальовують дуже в багатьох народів світу, майже практично в усіх. Але от українці не розмальовують, а українці пишуть. І саме слово «писати» про що говорить нам? Що якщо написано, то написано якийсь зміст, написано якусь історію, написано якусь легенду. І ось саме у цих символах, хоча ці символи також у нас є і на вишивці, і на кераміці, і на гончарстві, але тільки на писанці єдиний із народних атрибутів, який не використовується у побуті. Тобто вишиванки ми носимо, рушниками користуємося, глиняний посуд використовуємо. І все, на чому є ці символи, ми його використовуємо в побуті. А ось єдина писанка, вона взагалі ніде не використовується. Вона пишеться тільки на живому яйці, освячується в день Великодня і зберігається впродовж року. І вона є оберегом, якщо ви пишете її для себе, для свого будинку, то є оберегом для вас. Якщо ж ви її призначаєте своїм рідним, близьким і даруєте їм, то вона є оберегом для того, кому ви його даруєте. Ну і постає питання, якщо ж кожного року писати, то збирається велика кількість писанок. І, ну, можливо, не у всіх є можливість їх зберігати. Так ось, писанки, якщо проходить рік, так як і верба, ми ж освячуємо, щороку ми освячуємо вербу. І коли ми освячуємо нову вербу, то стару ми що робимо? Спалюємо, правда? Так ось і писанки, якщо ми перед Великоднем, коли ми вже готуємось до Великодня і виготовляємо нові писанки, то старі писанки ми можемо закопати на городі, в землю, і воно буде давати урожай, буде благословляти цю землю, яку ми її закопали, або ж спалити на вогні, або ж кинути на воду, на річку, бажано, не на стоячу воду, на ту воду несучу, яка несе. Є навіть такий так званий Рахманський Великдень, який наступає після нашого Великодня. Що це означає? Це говорять, що це Великдень для померлих. І ось коли писанки після Великодня, якщо кидаються писанки в воду, на річку, і вони, я не пам'ятаю, не буду казати точно, який там термін, Рахманський Великдень, десь за два тижні чи пізніше. Вважається, що за цей час, знаєте, що за легендами, там от ріка, яка розділяє живих і мертвих, що воно по цій ріці доходить до тої ріки і доходить до мертвих душ, і вони знають, що у нас Великдень наступив. І вони тішуться разом з нами, бо до них прийшли ці писанки з написаними істинами, що ми святкуємо, що ми живі, що у нас все добре, що у нас, наші родини благополучні і все у нас добре. Тому, якщо писанка навіть розбилася, просто впала і розбилася, або тріснула, або ще щось сталося, її викидати ні в якому разі не можна. Її можна тільки закопати в землю. Звичайно, ото яйце можна вилити, там, якщо воно свіже, от розбилося, його можна вилити, там, дати комусь з'їсти, або навіть якщо воно чисте, його можна використати в їжу. Але саму оту лушпинку, на якій оцей сакральний символ, її треба або закопати в землю, або спалити на вогні, або кинути на воду. Це один із таких уроків, які ви маєте запам'ятати. Тепер ще так коротенько, що ми приступили до роботи, я скажу, що вирізняє все ж таки писанку. Здавалось би, також малюнки, там квіти є, пташки є. І чому інші називаються мальованками, коли просто щось намальовано, а це є писанка. Коли є писанкою, яка ознака? От на писанці обов'язково повинен бути символ, і цей символ повинен передати рух. Тому що життя, як почалося, починається рух, і це ознака життя. От все, як руху немає, вічний спокій. Це
відсутність життя. Тому писанка передає рух. Є символ, і цей символ має відтворити, показати, що ось дивіться, бачите, восьмирамена зірка. З одного боку і з другого боку. Вона має між собою так, як дзеркальне відображення однієї з іншої. Вона показує, що оця зірочка повернулася на 180 градусів і перейшла сюди. Ось, вона рухнулася сюди. І будь-яка писанка, вона повинна мати символ і повинен бути поворот або на 90, або на 180, або ж сам на себе. Оце 360. Оце, дівчатка, долучайтеся. Оце є ознакою, що це є писанка. Вона передає процес творення. І симетрія у писанці, однією із ознак писанки є також симетрія, симетричне зображення. Оце такі основні ознаки, які відрізняють писанку від інших. І в процесі написання писанки, коли ми будемо писати, ви побачите, коли ми виписуємо один символ, то він мимовільно поміж цими символами витворюється інший символ. Тобто писанка передає оцей процес творення, коли запущено механізм, він уже запустився і все, і вже процес пішов. Навіть ми собі думаємо, що ми виписуємо один символ на багатьох писанках, коли ви будете писати, ви будете виписувати один символ, а в результаті побачите, що тут утворилися ромби, а там утворилися ще трикутники, а там утворилися хрестики, а там S-подібні символи утворилися поміж цими, які ви пишете. Тобто оцей процес творення, ми з вами є співтворцями світу. Разом творимо на оцій писанці те, як творився Всесвіт і світ. Це так коротенько. А зараз ми перейдемо безпосередньо до самого процесу. В процесі, напевно, я ще щось буду розповідати, коли ми будемо працювати. Для написання писанок нам потрібні яйця, живі яйця, не варені. Бажано найсвітліші. Чому найсвітліші? Тому що якщо ми хочемо, щоб було велике різнобарв'я кольорів, то, звичайно, воно найкраще буде на білому яйці. Потрібні барвники. Барвники харчові на сьогоднішній день дуже велике різноманіття є барвників, і оці всі барвники, які отакі от ідуть, там різних виробників, вони є придатні для написання писанок. Також можна використовувати харчові барвники, коли тут намальована така лимончик, апельсинчик, вишенька, вони також хороші для написання писанок. Потрібен віск, свічка, олівець і писачок. Раніше наші бабусі і прабабусі, вони писали такими народними писачками. Ці писачки, в чому особливість, то віск стоїть на постійно гарячій або плитці, або шпаргаті, або плиті, як у нас кажуть. В керамічній посудинці віск, він гарячий. Кілька тих народних писаків туди опускається, їх багато повинно там бути, 5-6. І ось він вибирається, один чуть-чуть провели, цей віск засох, ви цей туди, а звідти мокрий. І от такий от принцип написання писанок. Ну, сьогодні ми вже, технічний прогрес дійшов до писанкарства. Сьогодні писачки виготовлені вже на станках, і вони дають можливість нам використовувати просто свічку і віск. І так ми користуємося. Так, розводимо барвники. Ось такий барвничок, який є в цій пачечці, ми засипаємо в баночку води, яка наполовину заповнена водою. Вода повинна бути якнайм'якша, тому колись брали воду із протічних джерел, бо там вода м'яка. Бажано, щоб вона була кип'ячена і відстояна. Чим м'якша вода, тим краще розводиться барвники, тим краще фарбується тло яйця. Ми засипаємо сюди наш барвничок. Оскільки у нас гаряча вода, ми його поки що залишимо. Коли воно вистигне, ми тоді додаємо в кожну баночку 2 ложки оцту. Ось, отак от, на оцю баночку, на оцю фарбу ми додамо 2 ложечки оцту. Поки що ми тільки барвники засипаємо і зачекаємо, поки вистигне наш барвник.
Писанки фарбуються. Ці фарби так само можна використовувати для крашанок. У атрибутиці Великодня використовуються, окрім писанок, крашенки. Оце крашенки, вони вживаються в їжу. Писанки не вживаються в їжу. Хоча на сьогоднішній день в багатьох місцевостях писанка вживається в їжу. Ну, можливо, це пов'язано з історичним минулим нашого народу. Наш народ переживав важкі часи і, можливо, було за великою розкішу просто написати писанку і зберігати її. І тому, можливо, її почали писати на вареному яйці. І тоді почали вживати в їжу. Хоча справжня писанка, як стверджують усі дослідники, вона завжди була суто атрибутом невжитковим, суто релігійним атрибутом, якщо можна так сказати. Так, ось тут у нас будуть три червоних барви, від найсвітлішої до найтемнішої. І ще, коли ми будемо фарбувати наші писанки, запам'ятайте, починається фарбування від найсвітлішої фарби. Якщо ви хочете, щоб була жовта, то повинна бути спочатку жовта. Тому що якщо ви опустите в оранжеву, то вже жовтої не буде. Жовта, оранжева, світлий червоний, темний червоний. І ще ми повинні враховувати накладання кольорів. Якщо червону опустити в зелену, то вона швидше за все стане коричневою. Єдине, що якщо барвник світло-червоний, то він ще буває, що зелений, він його якось перебиває. А от після темно-червоного в зеленій вона завжди буде коричнева. Так само, після, в принципі, після жовтого, ви знаєте, що жовте з синім дає зелене. Колір собі задумували, а вона собі хоче бути такого кольору. Так, барвники ми розвели, і поки ми будемо працювати, вони в нас остигнуть, і потім ми додамо до них ось. Дослідники стверджують, що писанки писали ще за часів Трипілля, тобто за часів панування матріархату. І оскільки на писанці написані сакральні божі символи, то їх використовували жриці, тобто жінки, які служили Богові. І тому це було надзвичайно втаємничено, писала тільки жриця, бо цей сакральний символ, його треба було зберегти. І писали його тільки до Великодня, до освячення Воскресіння, Воскресіння Бога, Воскресіння природи, Воскресіння всього живого. І саме настільки мудро це було продумано, тому що дивіться, наскільки нетривке яйце, воно ж надзвичайно крихке, дуже-дуже-дуже. Зберегти тисячі років це яйце практично неможливо. Але тільки завдяки тому, що це є ритуал, який іде до найбільшого свята і який таємничений був, який не дозволялося просто так розкидатися, роздавати кому завгодно, кому попало. Писала жриці, яка потім його могла передати або своїй доньці, або ж своїй онуці. Тобто завжди це передавалося по жіночій лінії і дійшло воно через тисячі років до нас сьогодні. І тому у кого писали бабуні, прабабуні, це свідчить про те, що ваш рід своїм корінням сягає до тої глибини, десятків тисяч років, які існувало Трипілля. Це 7-8 тисяч років тому. І воно дійшло до вас отак от з руки в руку. Тобто ви отримуєте послання від своїх пра-пра-пра-пра-пра-пра-пра-пращурів, дуже-дуже-дуже далеких, які вас оберігають і сьогодні через цей символ у писанці. Так, приступаємо до написання писанки. Дивіться, вже починається відмінність у тому, як ми пишемо писанку. Якщо ми пишемо просто олівцем, то ми ведемо по папері, правда? Рукою. А дивіться, а писанка, яйце підкочується під олівець. Ми олівець фіксуємо, оце от вісь обертання, навколо якої ми будемо обертати пальцями протилежної руки, ми будемо обертати яйце. Починаємо писати з голови яйця. Ну, так я вичитала, що там, де ширша частина яйця, що це є голова. А там, де вище, воно йде хвостом. Робимо собі поміточку у вигляді невеличкого маленького хрестика. Ось, у торці яйця. Невеличкий такий маленький хрестичок. Дивіться, процес створення починається з чого? Жива клітина ділиться навпіл, правильно?
потім на 4, потім на 8, на 16, і цей процес ділення іде, веде до творення життя. Ми абсолютно точно все це повторюємо. Ми спочатку робимо такий меридіан навколо яйця, який ділить наше яйце навпіл. Дивіться, кладемо олівець в центр цього невеличкого хрестика, і в руках лівої руки починаємо крутити отак яйце. Олівець у нас практично стоїть на одному місці. Я знаю, вам захочеться повести отак, але якщо ви хочете навчитися писати правильно писанку, ви постарайтеся покрутити яйце. Ось так, поставили в центр олівчик, і я кручу, це я не веду олівцем, я кручу яйце. Тут мені незручно, я зупинилась, переставила яйце в пальцях, як мені зручно. Знову обперлася мізинцем, олівець поставила в місці, де зупинилася лінія, і далі кручу, знову кручу, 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 кручу яйце. Отак от постарайтеся повторити оцей процес. Крутити яєчко, старайтесь крутити отак от в пальцях, крутити яєчко. Ось так. Дивіться, коли ми крутимо яєчко, воно дуже ніжна структура цього яйця, і коли ми отак от в пальцях крутимо, то пучечки наших пальців, вони масажуються, правда? Такий ніжний масаж живим яйцем відбувається. А на закінченнях кожного пальця є нервові закінчення, які поєднують наші внутрішні, які йдуть до наших внутрішніх органів. І це настільки все продумано в писанкарстві, відбувається масаж, який передається до серця, печінки і до інших органів. Відбувається гармонізація внутрішнього стану, фізичного стану людини при написанні писанки. Ось за рахунок цього, що ми отак от крутимо яєчко. Є одна лінія, так? Тепер ставимо і ділимо вже на 4 частинки. Знову в центр і пішов інший меридіан. Гумкою нічого не витираєте, тому що якщо ви витираєте, поверхня яйця стирається, і потім фарба там ловиться гірше, місцями такі будуть прогалини. Якщо хочете витерти, добре витирають мокрі серветки або ж серветка змочена в воді з оцтом. Оце от запам'ятовуйте ці такі детальки. Ось, коли ми поділили на 4, ми повертаємо яйце в поперек, і робимо такий екватор навколо нашого яйця. Ми цих 4 частини ділимо вже на 8. Ось дивіться. Так. Нічого страшного, якщо не рівно. Дівчата, це все з процесом. Чим довше, чим більше ліній ви будете вести, наступна буде рівніша, ще рівніша, ще рівніша. Це процес научування показує те, що не все так легко зразу. Перший досвід – це потрібно терпіння і зусилля для того, щоб все виходило ідеально. Так, є ось так. Так? Дивіться, зараз ми повертаємо до себе один із хрестиків. Отак от у нас утворився, є такий хрестик. Один хрестик і другий, 4 хрестика в нас є. Ми повертаємо до себе одним із хрестиків. І косий хрест, то ми робили рівний, а цей такий у вигляді букви Х. Або ж це є руна, руна божественного, дарування божественного. В писанці є і руни. І взагалі на писанці все від піктографічного письма практично майже до букв. Еволюція творення писемності. Взагалі в писанці настільки багато всього написано, що просто передати це дослідження для будь-якої галузі науки є. Так, тепер дивіться, отакий хрестик у нас повинен бути через пів яйця. Для цього ми собі слідкуємо, де у нас буде по цьому меридіану, ми собі слідкуємо, де він перетинається з екватором. І це в нас буде пів яйця. Ми там робимо знову такий хрестик. Зрозуміли? От з одного боку і отак от з другого є. Тут і тут є у нас перехресний хрестик. Тепер дивіться, ми ділимо оцих 8 наших частин на 16. Яким чином? Оце вже буде косий меридіан. Отак от косий меридіан, який навскіз. От він іде з цього, що ми почали.
ось так, воно піде, дивіться, отак. Зараз я його доведу і покажу вам, як по ідеї воно повинно бути. Ось, отак. Отак, навколо, такий коси. Так, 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 два косих таких меридіана. Молодці, дівчата вже йдуть вперед. Чому ми робимо саме оцю сітку? Тому що вона практично універсальна. Немає потім на писанці. Але коли ми її викреслимо, то ми симетрично зможемо будь-який символ вписати з двох боків. Це є універсальний спосіб показати, як симетрично вписати будь-який символ. Коли ви його знаєте, ви тоді будь-що впишете. А по-друге, восьмеременна зірка – це символ сонця. Взагалі символи, які є в писанкові, вони поділяються на символи сонця, символи води, геометричні, рослинні і рослинні символи. Але ось оцей от символ сонця, він передає не тільки сонця, це частинка, це символ Бога. І це, окрім того, це частинка Бога в нас. Тобто ми, коли виписуємо восьмеременну зірку, ми кожен виписуємо себе на цій писанці. Виписуємо свою духовну сутність. Потім в кінці я вам ще чуть-чуть дещо розповім стосовно цього. Отже, ми поділили, у нас є 8 секторів, правильно? Ось, подивіться. Тепер в кожен сектор ми маємо вписати промінчик. Ми почнемо ось від того крайнього промінчика, який іде найбільший, отой самий верхній, від верхнього промінчика. Дивіться, для цього оцей один сектор, який у нас є, ми його ділимо навпіл. Отак, на боковій лінії кладемо крапочку, і це, напевне, мені вже треба підійти ближче до вас. Дивіться, так, і так. Тепер повертаємо до себе цей сектор, знову кладемо крапочку. Звідси робимо так, і так. І так кожен сектор навколо. Я підходжу до всіх. Зрозуміло, так? Ось оцю частинку ти ділиш навпіл, ось навпіл. Звідси береш, опускаєш сюди і сюди. Так. І тепер повертаєш так, наступний сектор. Серединка. Витримуємо, ми собі дуже поправимо це. Так, повертаємо, ось збираємо один сектор. Один. Так, ви робите з боку, то не так, все правильно.
кілька зірочок. Можна ми одну будемо робити? Ви робите одну, можете зробити дві або ж три, наприклад. Або ще одну маленьку, тому що ця така велика, її практично майже не видно. Ще одну меншу всередині. Не так. Наступну можеш робити отак. Центр вже буде, наприклад, отут. І ти будеш робити отак. Так. На рівні цього центру тут центр. До роботи з воском. Зараз ми запалюємо свічечки. І дивіться, я вже вам говорила, що коли ми крутимо яєчко в пальцях, то ми гармонізуємо внутрішні органи, роботу внутрішніх наших органів, тобто ми оздоровлюємо наше тіло. Коли ми працюємо з воском, ми знову ж включаємо складову цілющості, тому що бджолиний віск, він має в собі дуже багато фітонцидів. Це такі речовини, які вбивають бактерії різні, хвороботворні. І коли ми розігріваємо віск, то він випаровується, оці фітонциди випаровуються. Ми їх вдихаємо і знову ж ми вберігаємо себе від різних бактерій. Це ще одна оздоровлююча дія писанкарства. Тепер, коли ми запалюємо свічечку, всі добре знаєте, що в церкві, коли ми молимось, ми запалюємо завжди свічки, правда? Для чого ми це робимо? Ми це робимо для того, щоб привернути в цей момент увагу Бога до нас. Знаєте, от коли вночі темно-темно, і раптом одне вікно спалахнуло, і всі на нього звертають увагу, правда, мимовільно? Оце те саме, це той самий ефект. Ми запалили свічку, і ми в цей момент привернули увагу Бога до себе. До тих думок, які є в нас в голові, і до того символа, який ми виписуємо на писанці. І тому писанка має таку силу, яка дає можливість здійснювати бажання і думки. Отже, запалюємо свічечки. Беремо писачки. Так, у кого немає, в мене є. Так, сірничок десь був, тому що свічки вже запалювали. Я даю поки що свій робочий. Сірник, будь ласка. Можна так, дивіться, віск берете в руку, в ліву руку, писав в праву руку. Так, увага на мене. Поки що, коли я пояснюю, подивіться, потім будете закінчувати олівцем, допрацьовувати. Це прочищати. Коли він забивається, то потім повертаєш і прочищаєш. Так, всі, увага, дивіться, писав гріємо на полум'ї свічки. Гріємо таким чином. Тут є такий отвір, в який набирається віск. Цей отвір повинен бути вверх, тому що якщо він буде отак перевернений, то ви вилиєте гарячий віск і можете обпертися або ж зробити пожежу. Тому гріємо таким чином, щоб носик не потрапляв в полум'я, бо кіптіва із свічки, там дуже-дуже маленький отвір. Ви звернули увагу, що отвір надзвичайно маленький і він забивається різними домішками, в тому числі і кіптівою. Тому ми гріємо таким чином. Вже впеклася, так? Коли я говорю, треба уважно слухати мене, а потім вже застосовувати це. Так, увага, дивіться, гріємо отаким чином, бачите, уверх, де отвір, і носик не потрапляє в полум'я. Писак гарячий, запам'ятайте, пальцями його не можна трогати. В мене тут віск є, але у нових писаках немає, гарячим писаком. Просто зачерпуйте і начерпуйте цим черпачком воск. І оцей папір, який застелений, твердий, на ньому пробуйте лінію. Бачите, лінія ведеться? Ось. Завжди, тому що цей віск, він ще його можна обтерти серветочкою сухою, якщо є навколо, бо коли ви там доторкалися, він топився на стінках є. І тоді попробували. І починаєте вести лінії точно так само, як вели олівцем. Тобто велика лінія. Ставити в центр на світлі, а в мене писак вже закопчений і він фарбує віск. І він у мене темний. Ось так. Цю лінію повністю всю виписуєте. Потім велику лінію знову.
мого другу. Зрозуміли, оце отак от. Набрали віз всі? Зараз я допоможу. У вас, по-перше, в тому касаку є віз. Він повний, там нічого не треба набирати. Ви його розігріваєте. Він вже розігрітий, пробуйте на папері. Він не світлий віз. Ти бачиш, що воно стає темніше. Бачиш світлий віз? Ти його просто не бачиш. Розумієш? Бачиш? Відрізняється лінія тут і тут. Бачите, тут дві зірочки. Дві зірочки жовті і три червоні. Звернули увагу? Тобто ви дві зірочки робите білими, якщо ви таку писанку хочете. Бажано дві ложечки оцту, так, столових. Так, раз, два. Тут я трошечки перестаралася. Кладемо ближче. Раз, два. Раз, два. Я вже спочатку долию оцту скрізь, щоб ми не заплуталися, де є оцет, де немає. То буде дуже гарно з тими крапочками. Якщо в мене так, ніби як. Повір мені, тільки зроби їх так, як я казала, симетрично з одного боку, потім з другого я покажу, як з другого зробити. Так. Навіщо це лити? Оцет, він краще ловиться фарба, якщо з оцтом. Для того, щоб барвник ловився, треба додати оцту. Обов'язково, наприклад, жовтий кидати, якщо хочуть зразу фіолетовий? То буде тільки білий фіолетовий, більше ніякого кольору не буде на цьому писанці. Якщо червоний фіолетовий, то як воно вийде? Ну, червоний, фіолетовий можна покласти в червоний, а потім щось покрити по червоному воском і тоді фіолетовий. Якщо так можеш, можеш так. Хочеш червоний, фіолетовий? Червоний, фіолетовий. Так, тоді давай. Напевно, якісь такі червоні. Опускаємо у фарбу. Зрозуміли? Щоб не розбилося. І ну, буквально пару хвилин. Тепер ти вже сама робиш. Я знаю. Так. Тепер ще раз повторюю, якщо у вас на писанці має бути жовтий колір, то обов'язково жовтий спочатку. Той, який найсвітліший після білого у вас на писанці є, котрий після білого найсвітліший, в той опускаєте. Якщо у когось тільки оранжевий, жовтого немає, значить оранжевий. Ось ваша колега захотіла, щоб у неї було червоно-фіолетове, вона відразу в червоне опустила, в жовтий не опускала. Жовте, голубе і зелене. Буде. А можна потім ще в темно червоно? Можна, після світло-червоного. Так, хвилинку, вибираємо. Мені потрібні серветки. Де серветки для вибирання? Мені передаєте. А після жовтого зелений чи синій спочатку? Спочатку... Можна синій, можна зелений. Можна зелений. Так, ще одну хвилинку уваги. Дивіться, як ми вибираємо. Коли піднімаємо... Ще ні. Піднімаємо на ложці, яйце накриваємо зверху серветкою і піднімаємо, тому що там залишається фарба. Якщо ви перевернете, то ви вилиєте її на руки собі. Зрозуміли? Накриваєте серветкою, піднімаєте яйце. Це
Темне-червоне. І промокаєте легенько. Ні, в темне нам не треба зараз, тому що ти хочеш щось покрити червоним. Ось дивися, щоб в тебе цей колір зберігся на писанці, ти, наприклад, зараз покриваєш через один промінчик повністю воском. Цей промінчик через один, зрозуміла? Повністю замаляєш? Повністю. Потім на другий бік перейдеш, тут якщо цей покритий, ну, запитаєш мене, то напроти нього буде не покритий. Ага. Зміщений. Повинен... Я малюю отут всередині повністю воском, потім отут. Молодець, чудово. Так, ну що, тут жовтий у нас ще не зловився. Чекай, а тут? Так, і ці серветки ми зберігаємо від червоного кольору біля червоного, щоб інший хтось вибрав від жовтого біля жовтого. Добре, цей добре зловився. А може ми в ту перекладемо, може цей барник не дуже добре ловить. Давай ми спробуємо перекласти в цей барник. А далі все, що має бути жовтим, ти зараз покриваєш воском. Ще роблять дряпанки, тобто фарбують спочатку у фарбі, потім гострим предметом видряпують малюнок. Ну, не сильно, не так, щоб до яйця. Чуть-чуть знімають тільки фарбу, стараються зняти тільки фарбу. І ще... Інші народи світу також пишуть писанки, але пишуть ті народи світу, які колись територіально були з нами єдині, тобто входили у межі ще Київської Русі. Наприклад, північні, у нас на півночі та частина колись більша була, заходила в Росію, там де Росія, там також належала до Київської Русі. Так от, по тому кордону росіяни, вони також пишуть писанки, це, тому що вони наші вихідці, вихідці від нас. Також, наприклад, ті народи, які від нас вийшли і десь осіли, це лужицькі серби. Лужицькі серби також пишуть дуже гарні писанки, тому що це наші побратими. Вони вийшли з нашого лона, осіли на тій землі. І в поляків також ті, які колись належали територіально до Київської Русі, румуни, між іншим, також. І румуни пишуть писанки. Тобто пишуть писанки ті, хто генетично споріднений з українцями. Є побратимом нашим. Можна ж витягати. Бачиш, так воно от світло. Значить, таке воно буде світленьке в тебе. Дивися. Ця внутрішня ти не робила цю зірочку, ні? Тепер давай ти зробиш її жовтим навколо і зробиш через одну пелюсточку, покриєш повністю воском. Я хотіла так червоним. А потім ми опустимо в червоний і інша пелюсточка буде червона. Зрозуміла? І окрім того, ти ще наступну зірочку зробиш червону, то через одну пелюсточку буде червона. Крапочки, так, добре. Ти знаєш, ти можеш зробити навіть трохи більше цих крапочок, щоб більше червоного збирало. Не хочеш? Ні. Тепер ти хочеш в темно-червону, так? Оце отака от бордова вона. І потім фіолетовий. Потім опустимо фіолетовий. Він бузовий. О, я сама, можна доставати? Так. Подивимось, як вони будуть ловитися, ці бузки. Ложку, для того, щоб ви вдома знали правильно. Ще, хай буде. Так, ложку і по стінки. І по стіночці, так, все правильно. Ой, бабушка, руки дрожать. Скільки, 2 хвилини? Ні, ви його опускаєте, ага. Ложечку піднімаєте, і нехай воно купається. Ні, ставте її отак. Ага. Все. Так. І воно 2 хвилинки там десь приблизно, нехай воно побуде. Це також треба підняти, бо воно не все покрите.
я ще хотіла вам сказати, фізик, така є фізик Ірина Стульпінене, вона прибалтійка сама. Так от, в неї є такий вислів, вона каже, що те, що написано в символі, ще, нехай побуде. На сьогоднішній день вчені відкривають і стверджують як закони. Так от, одне із най... Ну, от 2006, по-моєму, чи 2004 року Нобелівська премія у галузі фізики була дана за те, за, так би мовити, за М-теорію. Це теорія, яка говорить про те, як творився світ взагалі, творення світу. Що світ складається із 10 просторів, з них 2 часових і 8 просторових. Так от, оці простори мають здатність, вони скручуються. Ви ж знаєте, ми живемо у 4-просторному світі, так? У нас 3 напрямки є просторових і 1 час. А взагалі у світі є затвердження вчених 10. І яким чином існують ці простори різних мірностей? У нас 4 мірності, а от 10 мірностей, з них 2 часові і 8 просторових. Вони скручуються до тонкої струни. От є ще теорія струн, яка передувала М-теорії, а тепер от М-теорія стверджує, що вони скручуються до струни. І в одному місці, тобто в нашому тримірному просторі, отакі от скручені струни, вони наявні. Тобто весь десятимірний простір, він наявний в кожній точці простору. Але чим більша мірність просторів, тим він гарячіший. І тим той світ симетричніший, і тим той світ духовніший. Тобто десятимірний простір – це за нашими мірками і уявленнями, це простір Божий. Це те, що у нас у символі називається світ прав, світ богів, світ прав, світ духовний. Ну от ми коли зображаємо, у нас є такий символ яв, це явний світ, той, який ми бачимо і в якому живуть люди, і нижній, це коріння, це світ нав, світ померлих, тих, які творили до нас і які нам передають, як корені все передають від постовбуру і до самої крони. Тобто вся змістовність оцього єднання і поколінь, і матеріального, і духовного, воно все йде описано от у цьому дереві життя. Так от, на сьогоднішній день фізики вже це довели, так би мовити, в науковому світі. І окрім того, в цій М-теорії ще говориться, що в кожної частинки є суперпартнер. Він невидимий, він знаходиться, як, так би мовити, в іншій мірності. Але всі ми складаємося із елементарних частинок. Самих-самих елементарних частинок. І якщо кожна елементарна частинка має свого суперпартнера, то у кожного з нас є свій суперпартнер. Цей суперпартнер невидимий. Це те, про що ми колись говорили. Совість. Совість. Це совість. Те, що ми завжди про нього знаємо. Ми знали про нього вічно. Лиш ми на сьогоднішній день це є вже науково підтверджено. Або те, що ми говоримо... вчитель, ми ще називаємо, що мій внутрішній вчитель, або ж ми кажемо, ота частка Бога в мені, Божа. Ото вище, тобто з вищих рівнів, те, що йде з вищих рівнів, воно присутнє, завжди присутнє з нами, в цьому місці. Тобто я до чого веду, що на писанці виписані навіть оці найновітніші закони, тому що писанка – обов'язковий закон симетрії. Чим вища симетрія, тим духовніший світ. Писанка виписує оцей духовний світ. І чим гарячіший світ, тим він і духовний світ, він також найгарячіший. І недаремно в писанці є саме дуже багато символів сонця, символів гарячого, зірки. І оця от восьмиременна зірка також є символом сонця. Так, а тепер що, витирати? Тепер ні. Тепер ми отак от беремо серветочку. І промокаємо, і забираємо. І тепер те, що ви хочете, щоб у вас залишилося жовтим, я вам раджу отако, через один промінчик, цей промінчик тако воском покриваєте, цей залишаєте, цей покриваєте, цей залишаєте.
отак одну цю зірочку середню, потім отут якусь зірочку, отут от якусь лінію робити ще собі жовтим, зрозуміли? Те, що ви хочете, щоб воно було жовтим. Ви його покриваєте воском, і воно залишиться у вас далі жовте. Ви опустите в іншу фарбу. Тільки таке буде жовте і більше нічого, так? Ні. Те, що ви покриєте зараз воском, от те, що зараз ви воском накриєте воском, те буде жовте. Тільки те, що ви накриєте воском. Потім ми опустимо в інший барвник. Можна опустити? Це якийсь червоний? А ти щось покрив? Ага, ти вже покрила. Це оранжевий. Можеш, мати оранжевий. Дивися, давай, щоб було більше в тебе кольорів, ти, наприклад, потім отут от зробиш оранжеву полосочку таку. Жовтий, так? Давай. Отак. І отак. Це фіолетовий. А це я покрила вже. Покрила? Так, отут. Там пару ліній лише. І вони мало-мало чим будуть відрізнятися, бо вони дуже тоненькі. А якщо варені яйця, то... Ну, варене яйце можна, просто його розписати так, щоб воно було розписане, але потім цю лушпинку, яку ви почистите і будете їсти яйце, обов'язково пам'ятайте, що її викидати в сміття не можна. Спалити або в землю, або в воду. Ну, на сьогоднішній день багато вже запікають писанки і використовують їжу. Я це знаю, це так ведеться, але ж ви вже знаєте, тому що втрачені просто ці знання, що не можна. Наступний етап – це знімання воску. Віск знімається при піднесенні до вогню. І тут от наступає такий момент психотерапевтичний, знаєте? Я як психолог використовую писанкарство як терапію. У мене я займаюся писанкотерапією. Ну, є одним із авторів, разом із Наталією Миколаївною Суруджі і Олександрою Ярославівною, ми писанкотерапію, так би мовити, ну, впроваджуємо, можливо. Ну, як арт-терапія. Дивіться, отак буває наше життя. Доходимо до такого моменту, здається, все чорне, отак от депресія, стан депресії такий. Здається, все, нічого ніякого просвіту нема, все, кінець світу. Жити не хочеться, але потрібно що? Потрібно духовне очищення. У цей момент вогню він свідчення духовного очищення. Коли відбувається це духовне очищення, дивіться, що відбувається? Ми підносимо писанку до вогню, але коли ми очищаємо, треба отак внизу полум'я, тому що вверх піднімається кіпіл. Отак треба гріти чуть-чуть коливальними рухами, бо якщо в одному місці, то тут розігріється і зниться температура знову ж. Можете їсти. І отак. І що у нас проступили? Білі. Білі, червоні і сині. Тобто наше багатобарвне життя, яке покрилося в один момент якимось сумником, при духовному очищенні дає нам все різнобарв'я, яке ми за своє життя накопили. І воно виявляється таке чарівне і чудове різнобарв'я. От коли ви їх допишете, ви подивитесь на них. Двох однакових писанок не буде. Хоч я вас вчила всіх сьогодні писати одну і ту саму писанку, правильно? Я вчила писати восьмираменну зірку, всім однаково показувала. Але в кінці, в результаті, кожна буде єдина і неповторна. І я хочу вам наголосити на тому, що ви виписуєте себе, кожен з вас так само є єдиний і неповторний. Таких ніколи-ніколи не було. І більше ніколи-ніколи не буде. І оцю свою неповторність цінуйте, цінуйте себе за те, що ви такі у цьому світі є. Ну ось і отак от подивіться тепер справа і зліва один на одного, оскільки ваша писанка єдина неповторна. То і вашого сусіда справа також єдина неповторна, і в сусіда зліва також єдина неповторна. Тобто цінуйте себе за свою неповторність і цінуйте кожну людину за її неповторність, за те, що вона також єдина і неповторна, і вона варта поціновування всіх. Ну, на цьому я хочу завершити. Мені подобаються всі ваші писанки, вони надзвичайно чудові і чарівні. Навіть якщо, можливо, не такі рівні лінії, як вам би хотілося, але кожна наступна лінія буде рівнішою, кожна наступна писанка буде професійнішою, якщо можна так сказати. Все, дякую.